Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Верховна Рада ухвалила законопроект про виборчий кодекс з відкритими списками. За проголосували 230 нардепів, проти 8. Загалом після першого читання депутати розглянули більше 4,5 тисяч поправок до закону. Ухвалений виборчий кодекс ще не буде діяти на позачергових парламентських виборах 21 липня. Він набуде чинності 1 грудня 2023 року, розповів народний депутат від партії «Самопоміч» Руслан Сидорович. Для нас важливо, щоб це було вже для наступної, для формування наступної 10-ї виходячої каденції. Проте до моменту проведення наступних чергових парламентських виборів наступне скликання буде мати аж більше ніж вдосталь часу для того, щоб внести відповідні зміни і підкоригувати той кодекс. 2 роки тому Верховна Рада ухвалила у першому читанні проект виборчого кодексу. Він передбачає можливість обирати депутатів за відкритими списками, тобто щоб виборець голосував не за партію, а за конкретного кандидата на пост народного депутата. До розгляду у другому читанні парламент перейшов 6 червня. У поліграфкомбінаті показали, як виглядатимуть бюлетені на позачергових парламентських виборах. Нині вже надрукували понад 53 мільйони примірників. Вони мають 8 рівнів захисту. Виготовлення одного бюлетеня в загальнодержавному виборчому окрузі коштує 4 гривні 20 копійок. У мажоритарних, залежно від формату, вартість від 2 гривень 28 копійок до 4 гривень 68 копійок. Для голосування у багатомандатному окрузі бюлетень буде завдовжки 60 сантиметрів. В одномандатних округах розмір залежатиме від кількості кандидатів. Найменший – де 6 кандидатів – 20 сантиметрів, і найдовший – де півсотні кандидатів – 80 сантиметрів. Прізвища будуть у алфавітному порядку. У разі повного збігу прізвищ, імен та по батькові кандидатів в одному окрузі розміщуватимуть за віком. Для кожної дільниці бюлетені замовляють із запасом, розповів директор поліграфічного комбінату України Юрій Оніщенко. Для друку бюлетенів буде витрачено майже 14 мільйонів аркушів захищеного паперу. Ми порахували, якщо скласти всі бюлетені, які будуть віддруковані один на один в одну стопку, то її висота буде дорівнювати висоті найвищої вершини Африки Кіліманджаро – 5 кілометрів 895 метрів. Виборчий бюлетень має 8 ступенів захисту, що гарантує його надійний захист та унеможливлює будь-які варіанти підробки. Нагадаю, позачергові парламентські вибори відбудуться 21 липня. Тим часом близько 200 членів дільничних виборчих комісій взяли участь у навчаннях, які відбулися сьогодні в Палаці культури «Березіль», повідомив експерт з виборчого законодавства Віталій Лесюк. Навчання організували спільно із Центральною виборчою комісією і Міжнародною фундацією виборчих систем за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Членів дільничних виборчих комісій інструктували також представники відділу державного реєстру виборців, управління поліції і надзвичайних ситуацій області. Ми проводимо навчання для членів дільничних виборчих комісій. Швидкоплинність виборчого процесу ставить особливі вимоги до членів дільничних виборчих комісій. Вони повинні, які були сформовані зовсім недавно в комісії, повинні швидко освоїти АЗИ, освоїти виборчі процедури та якісно їх виконати у відповідності з дотриманням вимог законодавства. Наша задача – вичленити ті статті закону, вичленити ті вимоги закону, ті виборчі процедури, котрі вони будуть виконувати, мої колеги, впродовж декількох наступних тижнів. два тижні, і відповідно навчити їх, як це робити правильно, щоб не було порушень, щоб було прозоро, відкрито і чесно, щоб завтра їм було не встидно дивитися в очі своїм колегам. Більше про це дивіться у випуску новин о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Сьогодні вранці близько 7 години у селі Богданівка Підволочиського району під час руху загорілася вантажівка «Рено». Про це новинам повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. За його словами, вогонь пошкодив обшивку авто площею 30 метрів квадратних. Травмованих чи загиблих немає, погасили пожежу о 7:30. Причини загоряння наразі з'ясовують.
І на завершення про погоду. Сьогодні до кінця доби на Тернопільщині буде хмарно. З проясненнями впродовж дня можливі дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в день від 15 до 17 градусів тепла. Ввечері позначки термометрів знизяться до 13-14 градусів тепла, а вночі покажуть від 8 до 10 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І поки що у мене все. Більше новин дивіться у наступному інформаційному випуску о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Також наші інформаційні випуски переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтеся із нами.